Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я ведуча Соломія Струс. Зараз в Українському домі «Перемога» розпочинається пластове свято «Різдвяна свічечка». Там перебуває моя колега Марія Котенко. Вона розповість, що відбувається у ці хвилини. Зараз сотня пластунів покажуть 9 українських різдвяних віншувань. Вони зараз до цього готуються. Це будуть колядки і вертепи. Також водитимуть маланку під час заходу, обиратимуть кращі вертепи акторів і актрис, які зіграли власне у цих віншуваннях, костюми і страви. Почнеться дійство із запалення Вифлеємського вогню. Поруч зі мною один із організаторів. Доброго дня. Христос народився. Класним привітом, стоп. Я вас вітаю ще довго місця проведення різдвяної свічечки. Так, сьогодні 9 українських вертепів, та не тільки вертепів, а й маланок, покажуть свою майстерність і продемонструють те, що вони підготували. Вони будуть грати, будуть віншувати, будуть співати, будуть навіть гадати для людей. У нас буде дуже цікаво. Це був Дмитро Дем'яненко, один із організаторів цього дійства. Більше про це дивіться о 19-й годині. Зазначу, різдвяна свічечка – традиційна пластова акція, що була започаткована у діаспорі у 1950 році, каже Дмитро Дем'яненко. У Тернополі 11-й рік поспіль 9 січня пластуни проводять сімейне свято «Різдвяна свічечка». Чоловік, який впав у двохметровий котлован у Тернополі у важкому стані. Про це нам повідомив виконувач обов'язків завідувача відділення нейрохірургії обласної університетської лікарні Олександр Трибуль. Зазначу, подія трапилась 8 січня о 23:34. 41-річний житель села Великі Гаї впав у котлован на вулиці Лесі Українки, 18. Вночі травмованого доправили до університетської лікарні. Його лікар Олександр Трибуль на камеру говорити відмовився. Стан здоров'я пацієнта він прокоментував телефоном. Пацієнт зараз знаходиться на лікуванні у відділенні інтенсивної терапії. Стан розцінюється як вкрай важкий. Вночі він був прооперований, отримав необхідну терапію. Це котлован на вулиці Лесі Українки, 18, де травмувався чоловік. Ці кадри ми зняли сьогодні о 13-й годині. Нічого не бачила, нічого не чула, що там сталося вночі. Вечором йшла з роботи, то діти бігали кругом тої ями. Могли теж впасти, не дай Бог. Головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Гребенюк розповів, що котлован варили їхні працівники. За його словами, він був огороджений. Сьогодні вночі до нас поступила інформація з МЧС, що в місці проведення земляних робіт стався нещасний випадок. На сьогоднішній день проводяться слідчі дії і встановлюються причини і винуватих щодо цього нещасного випадку. Всі коментарі і інформація буде надана після того, як проведуть слідчі дії. Котлован був огороджений, дотримано всі вимог з охорони праці і техніки безпеки, але чому сталося, це вже буде визначати слідство. За словами заступника речника Нацполіції області Андрія Василика, за даним фактом правоохоронці розпочали кримінальне провадження. На місце події виїжджала слідча оперативна група. За попередньою інформацією, як встановили слідчі, цей котлован не був належним чином огороджений, в результаті чого цей чоловік впав в цю яму, а внизу лежала бетонна плита, яка покривала ті труби, які піддавались ремонту, і отримав тілесні ушкодження. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 128 Кримінального кодексу України. Зараз поліцейські встановлюють всі обставини даної події. Марта Жураваль, Соломія Струс, Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини. Для лікування чоловіка, який травмувався, збирають кров. Із одним із донорів зараз спілкується моя колега Марта Журавель. Більше про це дивіться о 19-й годині. Чергове слухання кримінальної справи за обвинуваченням депутата облради Олександра Башти у кримінальному правопорушенні в Тернопільському міськрайонному суді не відбулося через письмове клопотання його адвоката про перенесення дати слухань. Олександра Башту підозрюють у скоєнні злочину за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України – погрози, насильство та умисне заподіяння працівникам правоохоронних органів, побоїв, легких тілесних ушкоджень під час виконання ними
службових обов'язків, повідомила прес-секретар прокурора області Леся Горецька. Подробиці у сюжеті. Головуючий суддя Любомир Базан озвучує клопотання захисника Олександра Башти Василя Притули про перенесення справи. Прошу вас на кримінальне провадження відносно Башти в чині кримінального правопорушення, передбачити 245 Кримінального кодексу України, відкласти на іншу дату та без моєї участі не проводити адвокат Притула 8.4.19 підпис. Представник поліцейських з цим не погоджується. Та сьогодні, на жаль, не відбулося судове засідання. Вірно, судом визначено поважні причини відкладення, однак я просив суд хоча б зменшити період відкладення для того, щоб пришвидшити об'єктивний розгляд кримінального провадження. Наприклад, на минуле судове засідання з'явилось близько 8 свідків, їх, на жаль, не допитали в зв'язку з зайнятістю суду. Сьогодні не з'явився захисник обвинуваченого. Всі обставини дійсно не сприяють швидкому розгляду кримінального провадження. Буду надіятися, що наступне судове засідання дійсно всі з'являться. Заслухавши обидві сторони, суддя Любомир Базан оголошує рішення справу перенести. Постановляю відкласти проведення судового засідання 12 лютого 14.20. Інспектор патрульної поліції Тернополя Юлія Карпенко від коментарів відмовилась. Рішення суду коментує старший сержант поліції Ігор Лукачик. Я рахую, що тут тільки затягується справа, інакше не можу нічого сказати, оскільки кожного разу збільшиться, переноситься справа в зв'язку з обвинуваченої сторони. Ми, як потерпілі, з своєї сторони намагаємося зробити все, що може приходити на своє засідання, щоб були свідки чи тому подібне. Тут, як не одна справа переноситься, бо тут ведеться інше, як не суддя затримує, так обвинувачені. Олександр Башта каже, йому важко підніматися на другий поверх суду, де відбувалося слухання. Напевно, я вже постараюся останній раз підніматися в такий незручний для мене небезпечний спосіб, тому що будівля нашого суду поки що не пристосована до доступності людей з інвалідністю. Попереднє засідання, на жаль, не відбувалося через те, що не являлися захисники потерпілих. Ну, а сьогодні мій захисник не зміг прийти. Ну, він в Києві, і теж справа відповідальна. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Слухання кримінальної справи перенесли на 11 лютого. Зазначу, 21 листопада 2017 року депутат Тернопільської обласної ради Олександр Башта, який пересувається на інвалідному візку, завдав тілесні ушкодження двом працівникам правоохоронних органів під час виконання ними службових обов'язків. Про це повідомила прес-секретар прокурора області Леся Горецька. Це тернопільських поліцейських сьогодні відправили на схід України в зону проведення операції об'єднаних сил. Впродовж 2 місяців вони чергуватимуть на блокпостах, будуть забезпечувати спокій та правопорядок в населених пунктах, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Ця поїздка на схід відбувається у зміненому складі. Серед поліцейських – 27 бійців роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль та 3 працівників патрульної служби. Останні їдуть у таке відрядження вперше. Від вас вимоги дотримання дисципліни, дотримання законності. І чекаємо вас, надіюсь, через 2 місяці додому. Вам гарної дороги. Дякую батькам, родинам, що сьогодні прийшли провести наших колег. Умови роботи, несення служби задовільні. Наші бійці забезпечені всім, чим необхідно для несення служби. Сьогодні у нас змінений склад, 27 з роти Тернопіль, 3 працівника патрульної поліції. Прошу, щоб дружба родів військ нас не порушувалась. Одне одного підтримали, розуміли, як брат брата. Працівники патрульної поліції в Тернопільській області вперше їдуть на схід України спільно з ротою Тернопіль, каже заступник командира взводу тактику оперативного реагування управління патрульної поліції Тернопільської області Тарас Пендрак.
Працівники патрульної поліції в Тернопільській області вперше їдуть на схід України спільно з ротою Тернопіль. Надіємося, що від хлопців з роти набираємося досвіду там і будемо спільно проводити і нести службу там. Поліцейський роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль Петро Рафалюк їде на схід, щоб забезпечувати пропускний режим на блокпостах при в'їзді та виїзді із зони проведення операції об'єднаних сил. Наші задачі на сході – це забезпечувати пропуск на пропускних пунктах. Це контроль машин, людей, які будуть в'їжджати на нашу територію і які будуть в'їжджати за нашу межі тимчасової окупованої території. Марія Котенко, новини. Зазначу, для 27 бійців роти патрульної служби поліції особливого призначення Тернопіль – це 44-та ротація, повідомив заступник речника Нацполіції в області Андрій Василик. І на цю пору у мене все. Більше я розповім о 19-й годині. Аби завжди залишатися в курсі подій, долучайтеся до нашої сторінки у Facebook UA Тернопіль. На все добре!